Луганщині, в Станиці Луганській, найближчих селах світла немає вже третій тиждень, води та опалення також, газ постачається з перебоями. Через постійні обстріли відновити комунікацію тут неможливо. Сьогодні в Станиці Луганській загинуло двоє мирних громадян, одного поранено. Про це повідомив голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. За його словами, вночі терористи обстріляли місто та села довкіл, гатили з мінометів, важкої артилерії та градів. Станиця – це одна з найгарячіших точок, там практично безперервні. Якщо не обстріли, то перестрілки. Загалом понад 30 пошкоджених будинків. Більшість будинків давно вже порожні, тому що господарі виїхали геть, ще починаючи з літа. І деякі будинки вже по другому, по третьому разу вилучають міни.